Агросезон 2021. На Дніпропетровщині та в Україні прогнозують рекордний врожай соняшника. У регіоні планують зібрати більш ніж 1 мільйон тонн, в країні – 15 мільйонів. І це не дивлячись на те, що цьогоріч через примхливу весну олійну культуру сіяли практично на місяць пізніше, ніж зазвичай. Проте баланс опадів та тепла обумовив ефективний ріст і цвітіння соняшника. Вдалий урожай – один із чинників, який має стримати ріст цін на соняшникову олію. Такий прогноз фахівців Інституту аграрної економіки. Подробиці у наступному сюжеті. Виконавчий директор КСГ «Дніпро» Василь Гурін обходить свої соняшникові володіння. Під олійною культурою в нього майже 2000 гектарів. Каже, цьогоріч посів соняха затягнувся. Кидати зерно в землю почали тільки у травні. Все було пов'язано з погодними умовами. Квітень був холодний, вологий, не давало проводити посів. Ну і рано було, ґрунт не прогрівся до того. Для початку посіву. Потім погода вирівнялася, розповідає аграрій. Було всього вдосталь. Рясні опади максимально зволожили ґрунт, а інтенсивне тепло обумовило ріст та цвітіння соняшника. Перша половина вегетації відбувалася в соняшника досить задовільно і добре. Посіви соняшника виглядають в досить пристойному вигляді, мають розвинений кошик, де сформувалася оптимальна кількість сім'янок. Шляпка якраз оцвілася. Тут видно, що запилення пройшло нормально, незапилених зон практично немає, ось це маленька, ось це невеличка зона незапилена. Тобто температура на період цвітіння була шикарна. Є перспективи на гарний врожай. Тридцятка – так Василь Гурін називає цьогорічні соняхи, бо сподівається зібрати з гектара до 30 центнерів олійної культури. Акцентує це відсотків на 50 більше, ніж у 2020-му. Кожен рік він унікальний, якась культура виграє, якась програє. Минулого року соняшник програв, цього року вискочив. Ми в зоні ризиковано землеробства знаходимося. Волога кожен рік нестабільна. Через несвоєчасну сівбу соняха строки збору врожаю теж сунуться. Якщо торік соняшник на полях Дніпропетровщини скошували у третій декаді серпня, то цьогоріч до збору стануть всередині вересня. В умовах області посіяно 601, якщо не помиляюсь, 1000 гектар. В умовах України це 6,7 мільйона гектар. В області ми плануємо зібрати десь 1 200 000, я думаю. А по Україні це буде 13-14 мільйонів. Хоча в разі збереження сприятливих погодних умов, це українське виробництво соняшника у 2021-му може сягнути рекорду – 15 мільйонів тонн. Такі прогнози дають у Національному науковому центрі Інституту аграрної економіки. Майже з усього врожаю вичавлять олію. План – на 5% більше, ніж торік. Виробництво соняшнику і соняшникової олії, зокрема, є експортно орієнтованим в Україні. Близько 90% цієї продукції може бути реалізовано на зовнішніх ринках. В основному у нас виробляється соняшникова олія для того, щоб реалізувати за кордон. Це зумовлено тим, що там формується ціна на нашу соняшникову олію. В Україні за останній рік олія злетіла в ціні майже на 90%. Експерти пояснюють, причина здорожчання – світовий попит. На початку року імпортери готові були купувати тонну українського продукту практично за 2 тисячі доларів. Зараз ціна на світовому ринку знизилася. Відтак цифри на цінниках олії в українських крамницях мають на певний час заякоритися. Враховуючи фактори непоганого урожаю соняшникової олії і той чинник, що замінники також в світі очікується непоганий урожай на них. Ну, наприклад, на сою. Ми не очікуємо подальшого зростання цін на олію до кінця року. У нас має початися тренд на стабілізацію цін на соняшникову олію в Україні і, відповідно, можливо очікувати певне зменшення невелике цін на цей продукт за умови стабільності нашої гривні. Наразі в Україні олія удвічі дорожча, ніж у Європі. Найбільші імпортери вітчизняного продукту – Індія, Китай, Нідерланди, Іспанія, Ірак, Італія та Польща. У 2020-му Україна експортувала майже 7 мільйонів тонн соняшникової олії. То був рекорд. Цьогоріч планує його побити. Валентина Максимович, Володимир Туркулець, Роман Івашинов. Open News. Телеканал «Відкритий».